У Києві в одному із банків із депозитних скриньок вкрали 350 тисяч доларів та кілограм золота. Про це повідомляє прес-служба столичної поліції. До правоохоронців звернулися одразу кілька орендарів скриньок цього банку із заявами про зникнення різних сум. За попередніми даними, крадіжку скоїла злочинна група, яка діяла за підробними документами. До вчинення даного кримінального правопорушення можуть бути причетні три особи, які з використанням підроблених документів, а саме паспортів громадян України, орендували банківські скриньки і під час відвідування, ймовірно, шляхом підбору ключів до цих скриньок, заволоділи грошовими коштами.